Вітаю на каналі Пан Лес, мене звати Олександр, в ефірі Контрол. Продовжуємо. Ми тут саме закінчили, давненько не грали, закінчили, значить, йдемо в об'єкт сили. Це я не пам'ятаю, ми що, телевізор там чи холодильник на цей раз маємо вмикнути. Холодильник ми вимкнули, телевізор там, так? Так, що тут? Знову бумажки. Цікаво. І ще бумажки. Ні, не бумажки. Так, що тут у нас? Подивимось, що вони мають про ординаріум. Ух ти. Ух ти. Оу. Це все тут. Наш дім, школа, ліс, звалище. Крутяк, ти подиви цілий макет. Так, дай я згадаю, як тут стрелькать. І як ти стрелькаєш? Ага, все, згадав. Оце руцею вдарить, все прекрасно. І що ми маємо глянути? І що? Ну, макет, так. А, мені просто мимо пройти. Ну та. Воу! Зараз, чекайте, я згадую керування. Я пам'ятаю, тут якось можна поміняти пушку. Так. Тримай! Тримай! Хорошо. Тепер назад. Так. Хто там ходить? Треба розібратися спочатку з мілками. Оно, диви. На! Кору. Лови! Хе-хе-хе! Не знаю, мабуть, попав. Тільки він товстенький. Давай. О, чекай, чувак, ну стать, що ти... Офігеть ви, конечно. На. Так, все, найс, давай з тобою. Кидайся. Ловлю. На, о, хорош, давай ще. Давай ще. Ти перезарядився вже там? Давай. От падлота така. Ну, будеш тримати, значить так. Хорош. Хіба? Ми знайшли діапроектор на звалищі. Вони і це відтворили? Ось де вони це все тримали? Так, а де ти тут звалище бачиш? Я тут бачу тільки будиночки. Ось якісь двері. Це не двері, це... А що це таке? Це якийсь генератор. Не цікаво. Так, це що? Почиткать? Почиткать? Ага. Так, все, взяли почиткать. Як же скринька? Забираємо. Найс, нічого не можемо забрати. Прям. Кажуть, вони відвідуєш дім свого дитинства, все здається маленьким, наче в мініатюрі. Ага, не справжнім. Вони мають рацію. Так, а куди ми йдемо взагалі? Нам потрібно знайти діапроектор в об'єкт сили, це такий, да? В звалище ординаріуму. От, ага, зрозумів, згадав. Окей. Так, тут, ні, нема нічого, нема. Погнали. Має бути десь тут. Так, це що? Послухай. Минулого разу ми згадували вірш Томаса Зейна. Так. За тінню, якою ти задовольняєш, є диво осяяне світлом. Я знайшла вірш. Але не знайшла жодного поета з таким ім'ям. Я знайшла європейського режисера, який переїхав сюди в 60-х. На ім'я Томас... Що? Неважливо. Цей вірш тобі підходить. Те, як ти бачиш речі? Може, ви самі його написали? Я ні. Неважливо. А ви кілька разів казали, що відчуваєте, ніби вам бракує частинки. Що ви втратили? Ми можемо про це поговорити? Добре. Що це? Це. Я відчуваю порожнечу, тугу за чимось, що, як мене здається, я втратила.
Це природньо, що ти так почуваєшся. Тебе ж брата стирили. Твій брат і твої батьки померли. Ні, брата мого вкрали. Дилан не помер. І та навіть не в цьому справа. Ти говориш про уявного друга з дитинства? Поляріс. Вона повернулася. Після довгого часу. Вона кличе мене. У вісні, який я бачила. Вона показувала мені речі. Джесі. Але це здавалось більш реальним, ніж будь-коли. Такі ж реальні, як і те, що сталося в ординаріумі. Промислова аварія в твоєму рідному місті? Яку, на твою думку, спричинила Поляріс? Ні, це не був якийсь нещасний випадок. Не було ніякої промислової аварії. І Поляріс не була її причиною. Вона врятувала мене і Ділана. Джесі. Ні. Це було прикриття. Уряд знає про це. Там були агенти. Агенти з... Я точно не знаю. Вони забрали Ділана. Вони... Я знайду їх. Я не перестану шукати. Поляріс хоче, щоб я поїхала до Нью-Йорку. Там є будівля. Я маю скоро їхати. Я повинна бути там в строго визначений час. Щось дуже важливе має статися. Джесі, ти з яким, що ти мене не можемо відпустити, поки не одужаєш? І це починається з розуміння того, що я реальним і вигадкою. Понятно. Ну, та вони все прикривали, значить оця Поляріс, їй все вже хотіла пояснити. Це про цю будівлю, я так розумію, йдеться річ. От, і вона каже, приїдь, бо тут, срака починається, і ти там маєш стати директором просто. А ці піскуди не хотіли нас пускати, зрозуміло. Ну, оце все, да. Уряд просто, я не знаю, свої козні строє, то ніхрена з ним не зробиш. Так. Так, нам сюди. Яка здорова будівля. О, а тут має бути збереження. Це ж тут точка збереження. Або на мене зараз мають напасти. Щось таке. Вони перемістили все звалище сюди, в центр Нью-Йорка. І ніхто не помітив. Неймовірно. Скажи, це все уряд. Вони вміють. Так, почекаємо. Ага. Так, і ми щось на звалищі маємо знайти, так? А, оце ж діапроектор цей довбучий. Так, можна вниз, можна вверх. Пішли спочатку вверх. Що тут? Ага, тут знову читалка. Так, ага, обійти можемо. А, нам треба дістати його, типу, ну там будиночок якийсь є. Ну та, конечно. О, так. Чекай, надо, ага. Бам! Так, найс. Ми дуже великі молодці, що ми зайняли, значить, високу позицію. Це просто найнеймовірніший тактичний хід. Що ж таке? Йдіть в сраку з вашими важливими завданнями. Я сюди прийшов по діапроектор. Хто там? Ух ти, падлюка. Щас я вас всіх тут пострелюю. Чекай. Ой, йоханий бабай. Я за скринькою, йдіть в сраку. Все, клас. Хорошо. А хто там по мені гати? Добрий день. Так, є, давай. І не вмер, ну йоханий бабай. Ти там бісишся? Ти вже перебісився? В мене пробивна пушка. Що ти можеш проти неї? Попав. Так, ще один. Мало набоїв. Та нормально все, не переживай. Я чую, ще хтось оре. Давай. Ага, бачу. Опа. Ой, йоханий бабай. Інша хвиля. Це вони, мабуть, думали, що я буду битися з ними внизу. Ага, фігочка. Так.
Є. Бачу. Це літун, це літун. Тримай. Тримай. Заступник, що? Заступник штатного офіцера В-972. Давай В-972. А дай я по тобі чимось кину. А, ясно. Та йоханий бабай, який ти товстий. Чекай. Тримай. Так. Ні, ото сиди в своїм Диви, вибрався. Ніфіга собі ви понаходили шлях. Дай щось кинуть. Тримай. Все. Пошукайте діапроектор у лабораторії Дарлінга. Треба провірити оту лабораторію. А яку лабораторію? Оцю? Оце лабораторія? Ти бач, професійний ход від... А як там... Ага, да, пам'ятаю. А ну і... Оп! Крутяк. Так, добре. Шукаємо лабораторію, але не забуваємо про скриньки. Тут просто звалище, і тут мають бути скриньки доброти всякої. Ану. Ну та, ніфіга собі просто перенесли все звалище. А нахрена? Вони не знали, де шукати, думаємо, так, переносимо все звалище. А там розберемося на місці. А ось і скринька, до речі. Ага. Харочки. Добре, тут якась кніпка здорова. Червона. Я люблю здорові червоні кніпки. Ні, давай поки сюди не підемо. Мені здається, що мені треба сюди. Позбираємо мусорок. Так, лабораторія. То ще ж скринька. Я люблю скриньки, але якби ж з них падало щось толкове. А я нічого не можу робити. Так, ще здорова кніпка. Давай. Мультики дивимося. Так. Це ж цей учений. З цього моменту я створюю новий відділ. Відділ вимірювань досліджень. Прожектор переміщений. Саме на цьому разі я зосереджуся. Прожектор перемістили. Майданчик ординаріуму. Що? Ми повернемось до пошуків. Та не таратур ти так. Я не знаю, коли саме ми повернемося до... Дарлінг візьме реактор до дослідницького центру. Він виділив для цього цілий відділ, тому він знав, що це важливо. Відділ вимірних досліджень. Туди я і вирушаю. Так, круто. Обличчя ворога. Місію виконано. Нова місія. Фінське танго. Так, ну все, я гадаю, нам сюди. Пошукайте діапроектор у відділі вимірних досліджень. Окей, а я тут відкрив двері. Це мені сюди? Чи це я звідсіль колись приходив? Диви, там воно кипішує, ота фігня. Ну, давай долетим. Так. Та, ми тут були. І це ми тут маємо якось... що за кніпка? А я натискав її, мабуть. Десь тут має бути, ну, типу, ліфт, чи щось, чи ТПшка, чи збереження, отаке щось. Але я не пам'ятаю абсолютно, де воно. Не то, що, ну, взагалі. Вниз я точно не піду, там какахуля оця. Та падайте, ти якась, я не знаю, літаєш повільно. Тобі треба навчитися. Оце воно. Ага. Так, зберігаємося. Здібності. У нас, значить, прокачені. У нас 5 штучок є. Давай качнемо, що це тут таке? Тривалість левітації. Я не хочу, я хочу кидатися сильно. Оце чого нельзя? Отримайте. Мультиметання. А це що? До шкоди від метання. То, берем, та. Шкода від метання. Це круто. І ще можна взяти. Клас, а нам одної штучки не вистачає. Тоді будемо збирати. Все круто. Швидке переміщення. А куди нам треба? Відділ досліджень. Оце воно тут, та? Парапсихологія, туалетний центр, астральна. Нам якось сюди потрапити? Ось звідси ми зможемо потрапити? Блін, так... знову ця мапа довбуча. Давай спробуємо. Центр досліджень. Так, ми в центрі досліджень.
І нам треба... так, це лабіринт попільничок. Що? Пошукайте діапроектор у відділі вимірних досліджень. Оце срака. А де мені знайти вимірні дослідження? Давай полазимо тут. Дивимося. Парапсихологія. Та ні, це щось не то. Ладно, ліфт відкритий, значить ми зможемо кудись дістатися, правильно? Диви, як ми переміщаємося. А що, як... Це Сеслі. Як це ліфт їздить? Нам по факту прямо. Ну, отак сюди. Отак сюди якось. А ну, дивимося. Астральні ексгібіціоністи. Ну, мабуть, це вимірні дослідження. Може нам праворуч, може нам сюди. Ну, це парапсихологія, астральні оці ексгібіціоністи і центральні дослідження. А нам куди? По факту нам прямо, типу, треба йти. Але хрень його знає. Пішли оці астральні бла-бла-бла. Я тут, пам'ятаю, я був. Не знаю. Зараз сходимо подивимося. А, так, ні, так а чого ти мене сюди ведеш? Спригни, будь ласка, дякую. Ну, так, написано праворуч ж. А отут центральні дослідження. Я не втропую, оце ми в сіренькій зоні. Типу, це нижче чи вище? Ну, це взагалі має якусь різницю, що воно сіреньке? Чи це так воно зроблено? Давай цей шматочок зробимо сіреньким. Ну, не знаю. Я тут наче всіх перебивав, то нам ніхто не має заважати. Може нижче треба, до речі? Диви. Ось так ми спускаємося по сходам. Так? І тепер отак ліворуч завертаємо і типу... О, диви, отут щось є. Це туалет чи що? Так, це туалет. Навряд чи воно в туалеті. Фу, так, ладно. Ну точно не сюди, тут можливо... Що це таке було? А що це таке? А, це радіво. А тут можна почитати, до речі. Не сюди. Здається, це ми на самому нижньому, а нам потрібно на самий верх. Тому йдемо зараз, піднімаємося до верху. Ага, ти вверх не хочеш літати, так? А чого вона, типу, ну, левітує, підлетіла? Так, підлітай вище? Підлітай вище і все. О, диви, ходе. А що ти тут ходиш? Ти саменький? Ні, він не саменький, до речі. Лови. Зараз. О, так, як вам. Хорошо, і ще разок. Тримай, добре. Так, ну тут якийсь здоровий прям. А, це ти. Це ти. Давай, кидай. Ой, з мінігадом. Я думав, він з бомбочками. Фак! Я не знаю, як він помер, я хотів щось схопити, а не вийшло. Схопило його. Ну і окей, добили. О! Стривайте! Стривайте! Фу. Так, я постійно забуваю... О, як ривочки робити. Так, окей, добре, ще. Давай. Давай, трупиком кинемо. Тримай, раз. Тримай. Ти, сука. На те стульчиком. Це просто срака якась. Треба підійти. Так, хтось з вас ракетами стріляє. На. Так. І... Опа. Прекрасно, чуть не вбив, паскуда. Скільки вас тут бісите?
Тримай, тримай. І ще щось давай. Ага, це ти на стільчику, я зрозумів. Стій. На, хорошо. О, хілочки мені. Ледь виграв. Це капець, скільки їх тут було. Але це значить, що я вірно йду. Доктор Дарлінг офіс. Ну, блін, мені трохи далі треба. Пошукайте проектного відео. Демінсенсію. О! Найшов. Ну там в мене зброя є, звісно, що. Все, оце О, я знайшов майже з першого разу. Лабіринт, який неможливо пройти. Чим можна пройти далі? Вимірні дослідження. Всі заходи безпеки. Що? Побалака? Ну, нормально. Це дуже допомогло мені, так. Класа, зверніться з прибиральника, якщо потрібно. Зламався? Скільки тут може бути глухих кутів? Треба знайти Аті. Ахті, та. Зараз ми тільки збережемося. Обов'язково. Щось ти довго зберігалось. Давай подивимося, чи ми зможемо. Ми заробили здібність якусь. Скільки нам? Ні, не заробили. Погано. Астральний конструктор. Так. Що у нас по пушкам? Ні, нам не пушки потрібні, нам модифікації. Та потрібні? Та. Ми ж тут не використовуємо? Ні, нормально. Давай особиста. Давай, пофігу. Що це? Метання. Да, беру. Клас. Так, і треба покращення. Не вистачає якихось астральних сплесків. Окей. Потім покращимо і підемо на наступний рівень. Клас. Жетони музичного автомата. Я не знаю, нахіра вони здались, ці жетони. Ні, не хочу. Так, все, збереглись. Поїхали далі. А що це тут? Так, знайдіть прибиральника Ахті в технічному відділі приміщення прибиральника. Так не тут? Це тут пусто чи ж? Нічого собі, які технології. Охренеть. Ага. Крутяк, і ми назад вийшли. Зрозумів. Окей, тоді. Так звідси нам потрібно. Нам потрібно в технічний відділ. А для цього нам потрібно. Знаєш куди? Ось, та. Приміщення прибиральника. Блін, я не пам'ятаю, де він був. Оця пімпочка нам потрібна. Ану, шукаємо, де вона. Ось вона. Це вентиляція, а нафіг нам. Ну та. Ні, я не знаю. Я не знаю. А де тут є? Може тут технічний відділ є? Верхні рівні. Кар'єр, атлас, електростанція, вхід до насосів, вентиляція. Та ні, ну пішли сюди. Та. Оце тут він десь має бути. Десь тут має бути Ахті, я пам'ятаю це місце. Блін. Значить, правильно йдемо. Якщо куча людей, значить йдемо правильно. Так, дай щось попити. Щось не хапається. Давай оцю палку візьмемо. Непогано. А що він такий? Ну, такою фігньою. Що, це був? Треба знайти решту. О, диви, жетон від автомата знайшов. Клас. Та-та-та, я чую тебе. Але десь приміщення прибиральника отут. Санітарський офіс, клас. Тиба, і я просто майстер, значить. Цей уже орієнтування в цих просторах заплутаних. Куди це я прийшов? Отут, мабуть, так? Так, є! Знайдіть кабінет прибиральника, щоб дізнатися, де знаходиться Ахті. Окей. А де цей Ахті? Що це таке? Це ці накази, що він мені роздавав. Та не піду я. Тепер цей хлопець пішов, сказав син Анікі Дітяхті. Мій помічник тримати роботу в рукавичках, і дім стоятиме. Ломілле Лобс, Холідей Хопс.
Як можна звідси вийти, якщо будівля заблокована? Не кажучи вже про відпустку. Ага. Слідуйте за видіннями Ахті. Ну, пішли. Мабуть, сюди. О-то-то-то. Па-па-па-па. Тримай, паскуда. А тепер йди сюди. А де? А не второпав. Як ти? Тримай. Зараза. Куди він тікає? Нема. А куди він тікає? Ти чо, офігел? А, ти типа з ракетницею. Та-та-та-та, стріляйся. Ах ти читер. Ах ти читер, бачив мене через стінку. Паскуда, дай мені щось. Ліквін. А йому пофігу. Дай мені ще щось. На тобі в казан. Ну давай. На, пару. Все, розібрались. Так, куди далі? Де це видіння Ахті? Ага, бачу. Та-та-та. Та-та-та-та. Куди ти мене ведеш, придурок? Бачу. Опа. Так. Це ж видіння? Ну так, має бути. Оце має бути видіння Ахті, так? Ну так, щось схоже. Ну таке світилось щось. Ох, зараз він мене Ух ти. Загубе повністю. Включимо радійку. Почитаємо. І збережемося. Обов'язково. У нас усе охолодження СКН. Є, так. Сюди? Ага, ага. Так. Та-та-та-та-та, я розумію. Ага, он там. Зарази. Тримай. А що це таке? А що це за херня? Роззаряджайся скоріше. Та хорош! Стріляє чимось по мені. Не взяв, розбив. Мені тепер хпшки потрібні. Тримай. Там десь ще один, здається, був. Та-та-та-та. Ай-яй-яй. Тримай. О, диви, і воно стрелькає, по-моєму. О, я трошки хпшок набрав. Та зараза така, ну, давай швидше йди. Так. Все? Так, ти подивив вас тут. Тримай. О, хорошо полетіло. Так, десь іще... Ага, бачу, падлота по мені гатила. Собака. Тримай камінцем. Та йоки, дівка, роби щось нормально. Це ж задниця просто якась. Я то бачу його, але мені зараз кранти буде. Мені треба хілка терміново. Офігеть, тут прям це, ну, типу, інший вимір просто наклався на наший. Класно. Добре, прийшли. Ага, окей. Може воно мене відхиле? Давай вже. Все, єсть. Пройти через отель. Йдемо через отель. О, нормально, похилило мене. Ну це ж знову двері ці. Йой-йой-йой, так, треба відійти подалі.
А в мене зброї тут нема. І я не можу нічого робити. Ajoittain noin 14 metriä sekunnissa. Давай сюди подивимося. Ага, так, тут все як треба. Значить, у нас є 3 радіо. Картина, ну коротше, та, а тепер подивимося на третю кімнату. 6-10 metriä sekunnissa. Щось взагалі з іншої сторони відчин. А, ні, нормально. Так. А тут, значить. 2 радіо. Vaihtelevaa tuulta 3-6 metriä sekunnissa. Тут всього 2 радіо я бачу. На вікні і на столі. Sää rannikkoasemilla tänään. Окей. Мабуть, їх треба включити одинаково. Tyyntä, utua, näkyvyys. Тут вимкнене, тут вимкнене і тут вимкнене. Я бачив на вікні радіо. 18, eteläkaakko 4. Ну, давай вимкнемо, значить, 2 на вікні, а все інше вимкнемо. Ой, я не то натиснув. Pokashär 17, kaakko 3. Melkein Давай так. 2. Значить, отут я вимикаю. А отут я вмикаю. Pilvistä. Все. А ну, получилось? 16, etelä 5. Puoli 10. Ні, не получилось. Може всі вмикнуть треба? 18, etelä Ну, типу, тут працює теж радіо. melkein selkeää. Давай вимкнем. Nyham 17, kaakko 4. Selkeää. Давай все повмикаємо. Kotka Sander 20. Дивно. Tyyntä, selkeää. Так, тут вимкнено, отут ще вмикнути. Та, дійсно, треба було все вмикнути. Melkein selkeää. А я тут шукаю складні, значить, рішення. Ф. Так, ключі є. Jaskari 16. А нам яку? У трикутничок, так, здається, нам треба було? Ось в оцей. Ні? А куди? А куди? Yli 2. А від чого ці ключі? А, офіс прибиральника. Цікаво, цікаво. Цікаво. Давай подивимося. Оп. Оп. Давай. Найс. Крутяк. Потрапили куди треба просто. Давай зберігатися. Ти там робиш щось? Ні? А, да, робиш щось, робиш. Збережемося. Що по здібностям? Не хренашечки нема. Астральні контури. Так. Я що, пістоль якусь знайшов? Та, диви, а що це таке? Поліпшити зброю. Відкриває друге вікно модифікації та збільшує зброю. Поліпшення пробою. А це в мене оця фігня чи ні? Оця, типу, снайперка моя. Ну, чи ракетниця, що воно таке? Ну так, це звичайний, так? Ротор. Уламок я не робив. Та, ну та це пробуй, це воно, здається. Блін, прикольно, треба взяти буде. Поліпшення, воно класно. Тільки нам треба ритуальні імпульси. Ну добре, збираємо собі потихеньку, та й все. Як назбираємо, то і візьмемо. Добре, йдемо. Де цей яхті заховався? What the fuck? Це ми знову вийшли на кар'єр. Ага, бачу. А я зможу просто перелетіти? Не зможу. Фак. Дівочка, ти цей, давай, працюємо. Хорошо, так. Я хотів отак перелетіть. Ти ж долетиш, надіюсь? Ой, хорош. Так, перелетіла. Тепер нам треба он туди. Давай. Ні, не туди, нам треба сюди. Ага. Опа, хорош. Так, а хто по мені стріляв? А, бачу. Тримай. Літун. Тримай, паскуда.
Офігеть, ну дякую тобі. Дякую тобі, падлота. Лол, добре, що я спригнув. Ти бачив, там хрінь з'явилась. Ай-яй-яй! Де ви тут побрались? Чому би ви безшумні? Зараз стій на місці. Хорошо. Офігеть, вони безшумні, бляха-муха. Як мені тепер дістатися до верха? Якось сюди давай. Та зараза ж така. Лети давай. О. Хорошо. Так, ось тут видіння було. Найс. Це капець, вони просто вони ж орали раніше. Підкралися, паскуда. Сюди? Ну та, сюди наче. Що, в ліфт? Ліфта тут нема. Хілочку б мені прям, ну треба. Ну прям треба. Я не втропаю, чи він сюди мене вів, чи ні. Ну та, щось змахує, що сюди. Що це клацає? Ну, пригаємо тоді, а що? Чого ти розбилась, дівочка? Чого? Я ж зупинився, потім тебе спустив обережно. Там було 30 сантиметрів. Алло. Отже, срака. Давай тепер спробуємо дістатися туди, ну, нормально. Ну, як не нормально, типу, а, ну, так як я хотів одразу. Це капець просто. А де ліфт? Це робимо по-швидкому, так. Так. Ось, вона не хоче прям підлітати. Все, хоч ти трісни. Так, вона не хоче злітати. Я зрозумів, так не добратися. Та-та-та, тікаємо. Повторюємо шлях, значить. Ну, а що робить? Тепер будемо на фул хп. Це тут я вибирався? Ні. Отут я, здається, вибирався, так. О. Отак. Все, молодчинка. Бачиш? Ти ж можеш, ну. А то фігню якось страдаєш. Так, як спуститися нормально? А тут кніпочки, ну, типу, є, але вони не тикаються. Так. Давай, спускайся. Я тебе взагалі, диви. Я не чіпаю, ти сама. Все? Не вдарилась? Не забилась? Ніготь не зламала? Так, далі куди? Ахті. Веди мене, чи що, я не знаю. Зараза. Тримай. Немає часу у мене на тебе. А, тут кніпка якась. Нажимаємо кніпку. І що я зробив? Там якісь звуки дивні. А це ще що за приміщення? Хтось бігає. Бачу. Паскуда кидається. Оно, понапоявлялись. Тримай. Так, треба розібратися з оцим. Блін, в мене хпшок немає. Треба одразу розібратися з здоровим. Тільки куди він пішов, я не второпаю. Ти ніфіга собі, я вчасно. Тримай. Давай я по тій бочці кину. На. Так, ще дай чимось кинуть. Тримай. Тепер... Бам! Тепер... Бам! Хорошо. Бачу. Зараза така. Хорошо, прям по головам пішов. О! Тримай. Є? Ні, ще один. О, це ще що таке?
ще. Та досить вас тут. Це капець просто якийсь. Що в сраку? Бляха, якісь незрозумілі фігні літають, я вже з язик. Вони обійшли, вони обійшли. Ох, я з вами тут зараз розберусь. Так. Тримай. Ще. Як тобі отаке? Це ти ракетами по мені гатив, падло? Зараза захищається ж як. На тобі наскрізь. Так, іди сюди. Тримай. Так, з цими мілками розібрав. Ні, ще ось є. Десь ось тут ще ходить. Та ви бісите. Зараз розберемося. О, туди прям. Гарно. Ху. Лови назад. Паскуда така. Все, збираємо все, що з них попадало. А з них попадало нормально так. Зможемо качнутися. Мабуть. Хоча там 10 штук потрібно було, ні, мабуть, не вистачить. Так, добре, приїхав. Значить, це червона кнопка велика була. Це цей вагонетка. Поїхали. Ну, зло таке. Подиви на це місце. Воно просто велетенське. Навіщо? Скільки робить пустого місця? Не розумію. Ніде. Ми в місті ніде. Ну, добре. На цей Ахті точно не простий мужик. Не простий, він прибиральник, він тут щось, він щось розуміє. Він тут щось розуміє. І вибратися він це знає, як оце в таких місцях. Цей чувак, мені здається, або сам об'єкт сили, або якийсь творець. Бо зазвичай творці люблять ховатися за такими непомітними особинами, скажімо так. Щоб на це все, щоб наблюдати на свою історію із, так би кажучи, перших рядів. Тому це 100% він щось знає. Блін, скільки я там попропускав всього цих. Не позбирав. Чи то то, мабуть, хілочки. Я дуже надіюсь, що тут буде місце для збереження. Я бачив здорову червону кнопку. От, і я хочу її прям натиснути. Хоча це, мабуть, кнопка виклику оцього і вагонетки. Блін, ну там, мабуть. А хотілося так натиснути, думав, щось бабахне. Так, приїхали. Ага. Мультимедіа добавлена, а Шанкін Танго. Так, приїхали. Ну та, бач. Угу. Офігіть просто. Попереду щось є. Бачиш? Я ніхрена поки не бачу. Я бачу те, що можна почитати. Ай-яй-яй. Ух ти, типу, вау. Це ліс. Пивко відкрив. Нормально. Ну та він в відпустку збирався. Щось балакає не по-нашому. Сама по-шведська. Привіт, дівчинко. Відпустка для Фіна – це святе перкеле. Ну та для будь-якого це відпустка – це святе. Що це саме для Фіна? Ahti? Ахті? Did you miss me? Сумувала за мною. Did you have У vision тебе в yours? шкарпетках сеча? Yes. Так.
No, Так, no, так, no, так, no. так. Bark don't make a wound. Але й не ранить. Добре, впоралася. Візьми мій касетний плеєр, можеш позичити. Це пісня, подарунок тобі від моїх друзів. Він проведе тебе через лабіринт, щоб ти могла виконати свою роботу. О, це класно, дякую. А навушники даси? Це справді щойно сталося? Of course it did. He А gave вже me ж his сталося, cassette він би player. дав мені касетник. It'll get me through the Це допоможе maze, мені huh? пройти через лабіринт, так? The janitor always has У the прибиральника keys. завжди є ключі. Ну я ти кажу. А мені он туди далі, так? Окей. Добре, зберігаємося поки. Нам потрібно буде дістатися до відділу вимірних досліджень. А, ми ж саме туди йшли, ні? Да, лабіринт попільничок. Це ми збилися, бо Ахті нас там щось збив. Так, здібності, нас збирали, крутяк. Максимально посилюємо шкоду від метання. Чпиньк. Єсть, прекрасно. Так, і отут я хотів качнуть. О, диви, 9 з 10, клас. Все, поки нічого більш не качаємо, щоб це. Щоб потім пістоль качнуть. Добре, на цьому поки закінчуємо. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Також в опису під цим відео будуть корисні посилання. Там же мене можна підтримати через Buy Me a Coffee або Дяку. До наступних зустрічей. Нехай щастить!